щоб ви ще раз зрозуміли. Оце в нас що? Плече, да? Поки ви роз... Це в нас що? Пройма. Тобто ми будемо ложити як? Проймою до окату. І ось опять же, точка 7 ваша приблизна, і в нас тут приблизна десь вона. Це не означає, що ми точно в цю точку повинні положити. Наша з вами зараз задача також красиво оформити лінію реглану, щоб він у вас був красивий. Отут навіщо ми робимо цю розводку? По-перше, в реглані в нас нема посадки, да? А в основному рукаві вшивному нам дається на посадку. По окашу, пам'ятаєте? От ми беремо цю розводку, робимо, трошечки вбираємо посадку. Якщо б ми з вами говорили про реглан в верхньому одязі, то там ще піднімається оця точка плечова відносно окату рукава на сантиметр півтора. В легкому одязі ми притуляємо до оката рукава. Чого піднімається? На плечову накладку. Я щось не бачу зворотнього. Скільки в нас частинка пілочки і спинки буде зараз з'єднуватися з рукавом. В цьому весь полягає принцип реглану. Зазвичай моделювання виконується. Кстати, реглан. Реглан сам як рукав. Він може бути із от пальто в мене, да? Із з оцим середнім швом, да? І з швом ліктьовим. Може бути тільки з витачкою, отут шва не може не бути, тобто ви зараз поймете. Може бути навіть двохшовний, а то і трьохшовний. Значить, ми зараз будемо робити реглан із витачкою, тобто шов повністю тут не буде. В легкому одязі зазвичай так не роблять. Значить, що ми робимо? Ось у нас частина пілочки, да? Ось вона. Ось ви бачите, ось у нас плече, да? А це в нас що? Пройма. Куди буде вшиватися рукав обичний? Пройма. Тобто ми оцією частиною, та що називається пройма, ми будемо ложити до окату. Зрозуміли? Так. Як же нам отут бути? Отут ми беремо від центру окату, відступаємо по пілочці 1 сантиметр. По спинці півтора. Так. І вниз ми робимо таку, як начебто, виточку 8-9 сантиметрів. Зараз ви зрозумієте, навіщо. І ось у нас є з вами проймація. Ось наша плечова точка. Ту, що ми фактично з'єднуємо з вами як рукав. Да? Центр ката складуємо з плечовою точкою. От ми. І точка наша фактично 5. Ми ж то працювали з вами. До куди? До точки 5, і ось у нас фактично точка 5. Тобто ось у вас є такі контрольки, бачите? Ось я прикладаю. Поки що так. Це у нас пілочка. А тепер давайте подивимося. Бачите, ми фактично ось зараз з вами зробимо це. Ми відріжемо. Класичний реглан, ми поки на кокетку не будемо звертати увагу, щоб ви розібралися з регланом. Це полочка, так, а поки у нас буде спинка. Так, вирізайте. То есть еще нище туда, да? И теперь же оформляем уже, да, нашу руку. Это наша первая проверка, да? Наступне, что мы должны проверить в этом рукаве, это співвідношення довжини нашей новой пройми, да? Вот наша новая пройма. Куди будет вшиваться рукав, да? По спинці ми міряємо, скільки ми наміряли.
32,5. По пілочці. Тепер перевіряємо, що у нас тут виходить. Дивіться, у нас зараз 27,5, але ви ж пам'ятаєте, що ми тут трішки давали ушко, так? То ми отут можемо зробити 29, фактично додавити теж ушко. Чому 29 на 1 сантиметр ми можемо дати на посадочку? Тому що непроизвольно ви все рівно будете посаджувати. Ось, є у нас, так? Да? Перевіряємо 32,5. Ну, дивіться, фактично теж. Ми додаємо те наше ушко. У нас все навіть дуже неплохо виходить. Це у вас. І отут, звичайно, ми також оформляємо наш пройму, тобто, вірніше, окат. Якщо тут якийсь є у нас, ось, бачите, такий угол, він же не повинен такий бути, ви ж повинні тут його оформити плавно, да? Окат у мене відпадає. Що відпадає? Оця бумага відпадає. Клеєм не клеїться? Та ладно. Я беру клей. Дивіться, я трішечки навіть наступила на окат, да? І от тепер нам треба фактично тут красиво оформити ще цю саму виточку. Не треба тут робити гостреньке, ми трішечки збиваємо цей регланчик. І тепер уже оформляємо саму лінію реглана. Ми можемо її трішки також. Ось. Бачите, що я роблю? Щоб вона опять була в нас не без різких кутів, а була плавною. Ось я трішечки. Отут, я бачите, уголочок збила. А тут ось додавила таку. І тут тепер так же оформляємо, щоб у нас був красивий регланчик. Бачите, трішечки підняла. І отут теж плавненько підбрав. Тепер що ми повинні перевірити? Ми повинні перевірити довжину наших оцих сторін. Ми ж їх будемо зшивати між собою, да? У нас буде тут тільки начебто виточка. Да? Тому ми обов'язково виконуємо перевірку 21,5. Дивіться, тут у нас що виходить? Аж 23, да? Угу. Співпадіння ось оцього, да? Угу. Оцю лінії виточки. Тому що ви бачите, ось у нас наглядно вийшло. Ми положили до точки окату, але вийшло, що спинка довше. Ну, якщо у вас виходить дуже великий перепад, ви спинка, наприклад, довше там, на 3 см, то опустіть спиночку, наприклад, на 1,5, а полочку відігніть на 1,5. Тобто, ви поняли? Отак. Щоб у вас, ну, не за рахунок одної деталі ви баланс цей робили собі. І обов'язково перевіряємо, обов'язково пройму. Тому що ви ж повинні розуміти, що вам потім його сюди пришивати. Да? Так. Якщо внизу, то ви робите оці ушки. Якщо у вас рукав розширений, значить будемо розширювати. Ось перед вами рукавчик регланту.